Говорять про те, що буквально там за тиждень, за тижні до повномасштабної війни один олігарх застрахував свій завод. А потім місто, де стояв цей завод, було зруйновано росіянами. А 9 років тому цей самий олігарх казав, що треба розмовляти з чортом лисим, аби тільки не було війни. А потім місто, з якого він поїхав, воно було окуповане сепаратистами, які отримали, як відомо, зброю, де там, в копальнях, да, чи ще десь. А потім фактично він здав місто, яким керував, він був королем того міста.